Раніше Новомиргород славився 5-тонним пам'ятником Леніну. Тут, де нині розташували сучасний європейський парк, колись були суцільні хащі. Були просто дерева, які вже більшість з них була в аварійному, так би мовити, стані. І ну, мало хто ходив, було багато чагарників зі сміттям. Ну, таке було не дуже. Загалом, як для мене, як для тата, то у порівнянні з тим, що було, він кращий. За будь-якої погоди щодня у парку багато відвідувачів, як дорослих, так і дітей. Тут часто влаштовують акції, флешмоби, фотосесії. Стало багато доріжок, атракціонів для діток. Ну, дуже класно. Нам дуже подобається. Діткам подобається. Вони залюбки хочуть сюди приходити. Вони завжди кажуть: мамо, ходімо в парк, ходімо кататися на павутинку. П'ятирічна Оксанка найбільше любить гратися біля фонтанів, а її старший братик Віталій – бігати з друзями. Тут подобається, коли фонтанчиків. Я люблю водичку бризкатись. Ходжу з друзями, бігаю тут на качелях, відпочиваю. Масштабну реконструкцію центрального парку міська влада спільно з компанією «Велта» розпочали майже 2 роки тому. Вирішено брати об'єкт, це центральний парк міста, тому що в нас в місті фактично не було де провести людям дозвілля. Це спільний проект громади, влади і бізнесу. Під час реконструкції парку використовували новий підхід до паркобудування – геопластику. Сьогодні він позитивно зарекомендував себе в країнах Європи. В Україні ж використовують нечасто. Подібних парків сьогодні в Україні досить мало. Що таке геопластика? Це штучні елементи, які зроблені із землі. Це і гірки різні, тобто це змінювання поверхнього шару ґрунту для того, щоб воно було привабливо і багатофункціонально. За допомогою геопластики ми утворили різні зони. Площа парку трохи більше 5 гектарів. Наразі облаштували близько 80% території. Ми використовуємо тут різні елементи освітлення, це більше 10 видів різних елементів освітлення. Ми використовуємо тут на сьогоднішній день більше 100 видів різних зелених насаджень. Тут засадили і червоні клени, і в цьому році ми садимо значить, ще і катальпи, і минулому році ми садили катальпи, це і лаванда, це і різні кущі, це різні види квітів. І родзинкою, я думаю, стане також в цьому році, ми будемо саджати спільно із громадою міста, будемо саджати Осакорову алею. Завершити реконструкцію парку планують вже наступного року. Там буде зелена зона, ми плануємо розширити ще дитячий майданчик. Ми плануємо висадити там різні дерева, різні кущі, ми ще узгоджуємо з нашими дизайнерами, які це будуть. Там будуть інші вже елементи освітлення, відпочинкові зони, там будуть лавки різних конфігурацій. За 2 роки на створення парку витратили близько 10 мільйонів гривень. Загальна вартість всієї реконструкції за попередніми підрахунками – 20 мільйонів. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.